Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні в цілому та в Дніпрі, зокрема. З нами політичний експерт Вадим Шибанов. Вадим Шибанов – політичний експерт. Має 3 вищі освіти. Працював першим заступником міського голови Дніпра. Радником голів Дніпропетровської облдержадміністрації. Був депутатом Дніпропетровської обласної ради. Одружений, виховав доньку та сина. Хобі – футурологія, історія, більярд, кульова стрільба. Вадиме, є освіта в нашій студії. Власне, перше питання. Верховна Рада розглядає питання продажу землі в Україні. Ваше ставлення до цього? Власне, до продажу землі? Дивіться, земля повинна мати можливість продавати, але той законопроект, який винесли на розгляд до Верховної Ради, він апріорі неприємлемий, бо, дивіться, люди, які писали 10 тисяч гектарів, і банки мають право... Спочатку 200 тисяч, здається. Ну, то вже, так. Тобто, люди, які писали 200 або 10, це люди, які зовсім не розуміють, що таке навіть 1 гектар землі. Тому я за те, щоб в Україні був регульований ринок землі, тобто по подобію Польщі та Данії, 500 гектарів фермер. Якщо ти бажаєш працювати на землі, то ти повинен здати кваліфікаційний екзамен, що ти маєш, ти спроможний щось вирощувати. Бо чомусь, коли ми йдемо з вами до перукаря або стоматолога, ми розуміємо, що ця людина фахова. А люди, які зараз виносять на закон про продаж землі, вони думають, що на землі, що не посадиш, то воно виросте. Так не працює. Тобто земля треба, вимагає фахового підходу. Але вона повинна бути, кожен громадянин, який має фах і хоче працювати на землі, повинен мати право купити її, працювати. Якщо ти хочеш її продати, є державний банк землі, є ринкова ціна, держава тобі заплатила. Польща, до речі, зараз, після вступу в Євросоюз, після там, 10 років перебування, вона назад викупає землю. Тобто, якщо бачить, що вона або стоїть під парами і нічого не виробляє, або хтось там щось зарезервував, вона її викупляє і далі перерозподіляє. Тобто, якщо підсумувати, земля це, вона не може мультиплікуватися. Тобто, ви не можете зробити ще 10 гектарів. Тобто, це... От, скільки є, скільки є. Да? І земля – це одна із 3 ознак держави. Тобто, якщо ми втрачаємо землю, то ми втрачаємо державність. Тим більше у воюючій країні. Так, да, воюючій країні. Тому питання, ринок повинен бути, але регульований. І не треба цього боятися, там рука ринку, все відрегулює. Нічого не відрегулює. Нічого не відрегулює, прийдуть спекулянти. І цей шлях вже пройшла Аргентина. Які колись чикаські мальчики сказали, треба продати, вони продали, Аргентина продала свою землю. Якийсь певний час, так, там 2, 3, 4, 5 років у них був профіцит бюджету, а потім воно просіло, і вони досі не можуть вигристися з цих, вибрати з цих труднощів. Тому я вважаю, що ринок повинен бути, але регульований державою. Добре, тоді таке питання. Ви вважаєте цей законопроект абсолютно сирим? Тобто його писали люди? Він не дуже сирий. Земля – це той тригер, за який завжди були війни, як нападницькі, так і захисницькі. Так, але чому цей законопроект тоді з'являється саме зараз? Бо зараз є, скажімо, я не знаю, як це назвати, культурним словом, да, тобто так, є, телебачні, так, да, я підбираю слова. Є розуміння, що є монобільшість, яка може, не враховуючи думку інших людей, прийняти, а потім вже
назад не можна буде відвернути. Але дякуючи всім групам підтримки, якщо і в парламенті, і за парламентом, які сказали, ні, цього робити не можна. І дивіться, зараз нема голосів на продаж. Тобто всі знали, що на цьому тижні будуть голосування. Голова там фракції Арахамія каже, ми хоч до ночі будемо сидіти. Ну, заборонили попереднім депутатам попередніх скликань заходити в кулуари, щоб не можна було вести перемовини. Тобто все роблять то, щоб продати. Моє переконання, що якщо вони переламають ситуацію і приймуть цей закон, то це буде тригером, який може винести цей парламент взагалі з будівлі. Угу. Але якщо говорити про передісторію того, що ми маємо зараз, з вашої точки зору, обговорення саме впровадження ринку землі проходило в демократичний спосіб? Ні. Чому суспільство так і обурено? Воно каже, ну то, що ви стали нардепами, ми вас вітаємо, але ми не дали вам мандат на продаж держави. Тому, якщо ви хочете, ви ринок повинен бути. Ну, багато людей кажуть, я за ринок, але давайте спочатку правила, а потім вже їх приймемо. А вони хочуть навпаки, спочатку прийняти, а потім правила. Так не буває. Це як якщо ви купили машину, поїхали, а потім вивчили правила. Тобто, ну, розумієте, причин наслідкові наслідки ви розумієте. Бути, да, так, що ви, да. Або саме б'єтеся на когось наїдете. Але це ж саме. Угу. Тому обговорення не було, і це дуже обурює всіх. Неважливо, ліві, праві, центристи, без розгляду. А на референдум це питання потрібно виносити? Те, чого вимагають багато опозиційних фракцій? Дивіться, референдум, кожну думку треба готувати. Це перше питання. По-друге, референдум, закон про референдум Янукович відмінив. І ми з вами, Кучма, проводив два референдуми. У 2000 році там було стосовно кількості депутатів, про це ми теж поговоримо. Там але дивіться, є такий маленький нюанс. Коли Зеленський йшов у владу, в нього було питання таке, яке, це народовладдя. Угу. Так от, кожен з нас президент. Ні, то вже... То, знаєте, гасло, а він народовладдя. Що воно полягає в нормальних країнах? Там Швейцарія, та Сполучені Штати на рівні штатів. Якщо уряд приймає якесь рішення, а ви як людина не згодна з цим рішенням, ви робите адвокаційну кампанію і збираєте референдум, і референдумом відміняєте рішення уряду. В нашій Конституції по референдумам тоді було записано, що питання виноситься на референдум, люди приймають будь-яке рішення, і це рішення повинна імплементувати Верховна Рада. І ми з вами побачили, що це капкан для країни, тобто Верховна Рада взяла і референдуму не імплементувала. Тобто Верховна Рада в цьому питанні ставиться вище, ніж народ, який обрав Верховну Раду. Тому спочатку треба проговорити питання про правила проведення референдумів, як загальнодержавних, так і місцевих. У нас же немає теж закону про місцевий референдум. Ми з вами не можемо відміняти акти місцевої влади, бо у нас нема питання про референдум. Ну, мабуть, це таке чутливе питання з врахуванням 2014 року. Дивіться, не треба боятися думки людей. Питання в тому, що треба... Кожне питання треба готувати. Якщо ви розумієте, що ви там за якесь, ну, неважливо, за закон про зброю, той, хто проти, він каже, наприклад, за легалізацію. Тобто це маніпулювання. Я кажу, ні, ніякої легалізації, просто за правила, за якими я можу купити собі. Не треба легалізувати там все, що вивезено з фронту. А ми кажемо про... А це зовсім різні, ну, різні бачення. Розумієте? Тобто треба доносити свою думку, і це те, що ви кажете, демократичне обговорення. До референдуму треба провести дуже багато роботи, щоб донести до людей, в чому відмінність одного від іншого. Це важке питання, але тоді, якщо суспільство приймає це рішення, тоді воно підкоряється рішенню референдуму. Якщо суспільство так на голову одягати своє рішення, то наша перша реакція – не буду підкорятися. Тому ми і закони зачастую не виконуємо, тому що вони прийняті, ну, з нами не порозуміли.
Щось прийняли? Ну, прийняли. Угу. Це дуже системне питання. Угу. Ми вже трохи торкнулися іншого питання, це скорочення кількості депутатів. Чому? А дивіться, це підміна поняттей. Тобто, ну, а що 300? А я навпаки рахую, що нам потрібно двохпалатні. Да. Тобто, якщо 300 це палата, як в Америці там Конгрес, да, тобто це партійна, а є палата представників, тобто ті, хто обралися від територій. І тоді партійна з територіями обговорюють, і тоді якесь рішення виробляють. Тобто в нас зробили тоді УЖА з ЄЖом, да? Тобто парламент 450-225 мажоритарщики, 225 ці... Списочники. Да, списочники. Але висування мажоритарщиків було від партій. Вадиме, у зв'язку з цим інше питання. Двохпалатні парламенти зазвичай у федеративних державах. Ні. Ну от, це Росія, це Франція, це Сполучені Штати. А Франція, де? А ну розкажіть мені, де що? Ні, республіка. Добре, Британія конституційна монархія, але конституційна. Тобто там є Шотландія, там є Вельс, там є інші території проблемні. У них у кожного є, да, вони проблемні, але завдяки двом палатам вони витримують баланс інтересів. Тобто ви не можете через коліна поламати представників територій, якщо це напряму шкодить території. Навіть якщо він обраний від якоїсь партії. Ми повинні перейти до питань дискусій. Знаєте, як казав, парламент не місто для дискусій. Угу. Тобто парламент – це і є місто для дискусій. Тому що від рішень парламенту залежить наше з вами сьогодення. Угу. І все ж таки, повертаючись до кількості депутатів, ви сказали, що ви проти. Да. В «Слузі народу» майже всі, там різні думки, майже всі за. У першому читанні проголосували 236 депутатів, але це є конституційна норма, кількість депутатів, і на виході мають проголосувати 300. Тобто не вистачає ще більше 60 депутатів. Питання в тому, з вашої точки зору, після там якихось консультацій, чи можливо навіть тиску якогось внутрішнього, чи буде набрано ці 300 голосів для того, щоб стало 300 депутатів? Дивіться, зміни в Конституції, вони ж голосуються на різних сесіях, тому зараз почалася сесія, потім повинна бути перерва, і далі друга сесія, вона почнеться після цих канікул. Ну так, да. А що у нас восени чекає? Місцеві вибори. Місцеві, так. Тобто не на часі, що б у нас у жовтні, ну сам Бог знає, не знає. Тому що ми поговоримо ще і про це. Тому я думаю, що це такий популістичний шаг, щоб сподобатися людям, які кажуть, вас дармоїдів багато, але от той же, треба на різні точки зору бачити, той же Дубінський каже, хорошо, ви кажете, що парламентарі дуже дорого обходяться. Так от один Лещенко обходиться як 20 парламентарів, а Лещенка з наємом як 40. Дорого чи ні? Ну, тобто, що з чим зрівнювати? Дешевий парламентар – це є дорога до корупції. Зменшення – це, зменшення представництва взагалі в парламенті. Чому ми з вами не говоримо про зниження цього імущественного цензу про проходження в парламент? Чому ми говоримо з вами про зниження проценту, відсотку? Тобто не 5, а 2. Чому? Тому що ми боїмося, що в нас буде не 3-4 фракції з лідерами, які ми пульку розписали і прийняли, а буде десь 10-12, які представляють різні верстви населення. А ви, до речі, за зменшення прохідного бар'єру до скількох? Да. До двох. До двох, так? Да? А чому саме до двох? Бо один, він на рівні похибки, і там, знаєте, один голос може туди, а два вже більш нормально. Тобто це вже каже про те, що партія є якісь у них осередки,
І вони якось впливають на, ну, на дії. А чи це не зробить можливим те, що, скажімо, якісь місцеві князьки у великих там, скажімо, містах навіть створять свої кишенькові партії, подолають цей бар'єр і будуть вирішувати власні питання у парламенті за рахунок, я не знаю, державного бюджету і таке інше? Це ж завжди було у нас. І навіть зараз є кишенькові партії, як ви їх називаєте, да, які на місцевих виборах зараз по об'ємним територіальним громадам вже пройшли. Тому або ми не бачимо цього факту, а він є. От, приклад вам, в грудні були вибори в Підгороднянську ОТГ. Угу. Тобто, хто перше місце зайняв? Там саме висування. Наш край. Ні, я не мера, я кажу про партійні. Наш край. А, так, да, там, здається, громадянська позиція також якийсь, да, високий процент взяла. Да. Розумієте, так? Да? Тобто, да, у кожній території є якісь свої партії, які місцеві лідери думки, вони і тягнуть це. Да, тобто, довіряють не партіям, а конкретним, так, або там, чому, скажімо, гречкосіям. Да, чому я вам кажу про другу палату, це представницький. Бо люди, які живуть на містах, в них повинна бути можливість пройти і впливати на рішення, політичне рішення країни. Я навіть вам скажу більше, я за те, щоб голови міських рад, зараз це обласні центри, там Львів, угу, Київ, Дніпро, Кропивницький, вони автоматично отримували депутата Верховної Ради. Чому? За міського голову, от беремо Філатова, на тих виборах за нього проголосувало 330 тисяч голосів. Це два нардепа. Це дорогий тур, так? Да? Просто, ну, от він, там же у нас двох. Просто, от, щоб стати міським головою, він отримав 330 тисяч голосів. Це два нардепа. Угу. Чому голова міської ради не має права бути суб'єктом законодавчої ініціативи, те, що стосується законів про місцеве самоврядування і стосунків місцевої громади з центральним урядом. Тобто повинні робити якісь асоціації, через яких якось лобіювати. Ну, це ганьба. І щоб вирішувати питання міста, треба бігти на поклон к депутатам Верховної Ради, які обирались від цієї території. В прошлому скликанні це у нас було 17 округів, і деякі більша частина це була партія регіонів. По області. Так. Тобто ми самі в опозиції до своїх нардепів. Як можна через них проводити свою лінію? Тому, знаєте, тут конструкцію ще треба відпрацьовувати, але це, як кажуть, тема для дискусії. У нас навіть дискусію ніхто не хоче цю вести. А, до речі, чому у нас постійно змінюються виборчі правила от однієї компанії до іншої? То у нас пропорційна система, то мажоритарна, як це було у 90-х, то змішана система, то прохідний бар'єр змінюється. Чому неможливо виробити якісь зрозумілі правила гри, хоча б, я не знаю, на півтора-два десятиліття? А дивіться, Томас Джефферсон, це, знаєте, на банкнотах американських. Так, звичайно. Да, да, да. Він свого часу вивів таку автор формулу. Автор декларації про оголошення незалежності США. Він свого часу вивів таку формулу, що Конституцію України повинно переглядати кожні 19 років. Чому? Бо моє покоління, воно жило по одним правилам. Вам скільки? 35? 32. Ви після мене наступне покоління, а після вас прийде покоління, якому 19. Так от у мене сину 19, ну, в чому році 19, і я. Тобто між нами там донька, да? Так, угу, в одній сім'ї я по одному думаю, донька по іншому, син по третьому. Тобто я своє перекладаю вже на них і кажу, ні, потрібно жити так. Кожне покоління повинно мати право переписати право, по яким буду жити. Ну, це не стосується там землі, там продаж країни. Да? Я маю на увазі конструкцію, по якій вони собі обирають владу. А в нас конструкція завжди, ну, як кажуть, як в Росії є таке поняття, взяткоємкий закон. Тобто, як почитаєш, так і вийде.
Тому і правила виборчий кодекс теж переписуються, як кому вигідно. До речі, Вадим, давайте перейдемо до місцевої Ющенко, теми. Ющенко, коли провів свій перший раз, не комуністи провели 25% в парламент. Тобто він очолив... Наша Україна, 2002 рік. Блок Віктора Ющенка, наша Україна. Тобто 25%. Що Кучма зробив? Він розумів, що він програє. За рахунок мажоритарщиків. І в нього були мажоритарщики, які сказали Свободін. Ні в якій країні цього не можна робити, бо партія, яка отримала більшість, вона формує, подає прем'єр-міністра, і потім формує уряд. Ну, з кимось або самостійно, якщо це, як зараз, слуги можуть зробити. Вадиме, ви згадали новий виборчий кодекс, застава на цих місцевих виборів для міських голів збільшиться. Давайте проговоримо, збільшиться у десятки разів. Це ганьба, це називається імущественний ценз. Це пряме порушення конституційних прав, де є право, кожен громадянин має право обирати і має право бути обраним. Тобто мене за рахунок коштів позбавили цього права. Конституційно. Да. Угу. І я вважаю, що треба звернення низки депутатів, як зараз там Дубінський каже про НАБУ, до звернення до Конституційного суду, треба звернення депутатів до Конституційного суду признати цю норму неконституційною, яка порушує базові права громадян. Я можу помилятися, але здається, він проголосував за це. Ні, я кажу, що як зараз Дубінський там 165 збирає за... Ситника, ви по прикладу маєте на увазі. Те ж саме. Ви бачите порушення Конституції? Без різниці, хто в якій там фракції, треба розгляд Конституційного суду. Це пряме порушення Конституції. Давайте безпосередньо до місцевих виборів перейдемо. Чому на сьогодні невідомо, хто буде йти до міської ради Дніпра 2020? Я маю на увазі депутатів партії. Зрозуміло, а депутати... Дивіться, питання насправді дуже прагматичне. Президент заявив і, так кажуть, підвісив питання про префектів. В тому виді префектів, який він бачить, що замість префект, голів обласних державних що префект на свій розгляд може розпустити місцеву раду, тобто воно унеможливе обрання в місцеву раду. Тобто ти працюєш, якось вкладаєш кошти в компанію, там якісь ідеї і проче. Приходиш, префекту щось не сподобалось, я розпускаю раду. Місцеву, обласну, яку завгодно? Обласна – це теж місцева. Угу. Просто любу раду розпускаю. А чому? Ну, я префект, я маю право. І тому всі зараз сказали стоп, бо правила гри знову не вирішені. Нема дискусії на цю тему. Угу. Дивіться, жодної дискусії на всі болячі теми немає. Але все ж таки про персоналії. Коли ми можемо про них дізнатися? Я маю на увазі в тому числі, можливо, навіть в першу чергу, «Слугу народу». Чи є у них кадровий резерв на місцях? Кадровий, ви бачите, по парламенту. Тобто тут буде питання, знаєте, якщо в них буде рейтинг там, хоча б там, 30%, то знову хто перше добіжить і сподобається там, київському керівництву, той і зайде у список. Але я думаю, що це буде відбуватися десь червень-липень, коли вже буде зрозуміло, що парламент закінчив роботу і будуть готуватися до місцевих виборів, якщо нас не будуть чекати позачергові парламентські вибори. До речі, трошки повернусь до загальнонаціональних питань. От ви згадали про рейтинг хоча б 30%. От зараз, буквально днями, тижнями, рейтинг Зеленського вперше знизився менше, ніж відмітки такої критичної, психологічної, 50%. З вашої точки зору, це є, умовно кажучи, точка невозврату? Тобто, якщо ти робиш реформи, то ти завжди втрачаєш рейтинг. Він намагається робити реформи, навіть всі ці сперечання там, з 1+1, там, відсторонення там, Коломойського від прийняття рішень, там, Богдана і іншого. Тобто він розуміє, що якщо він хоче робити реформи, він повинен поскидати баласт, який йому заважає. Це перше. По-друге, як на мене, я б на його місці навіть не дивився на рейтинги, бо Зеленський заявив, що він іде на один термін. Якщо ти йдеш на один термін, тобі рейтинг зовсім не потрібен. Обрали – керуй. Все. Ми ж знаємо, що слово як дійшло, таке. Тим паче. Ми ж це почули. Розумієте, так? Але є повноваження – використовуй.
То, що я бачу, ну, досить часто, ну, мені особливо не подобається. Угу. Тоже від військ, да, тобто зараз зайняли сепари. Вадиме, повернемось до наших місцевих питань. Да? Однозначно, що можна сказати про місцеві вибори, це те, що Борис Філатов буде йти на другий термін. Я не згоден з вами. Він так говорив у всякому випадку. Я питаю питання трохи в іншому. Чи є йому на сьогодні альтернатива? Я думаю, що є. Просто, знаєте, ми її не бачимо. Ну, а персоніфікувати якось можна? Ну, я думаю, що зараз це нема сенсу персоніфікувати. Я вам кажу, що будь-хто, хто захоче йти на вибори і вкладати кошти в компанію, чекає закон про префекти. Навіть Борис Альбертович теж буде чекати. Якщо буде прийнятий закон в тому читанні, як він в Верховній Раді там буде реєструватися, тобто префект має право розпускати будь-яку місцеву раду без рішення суду, то ми побачимо, що серйозні люди не будуть йти. Краще домовитись з президентом і стати префектом. Да, ну, до речі, якщо про персоналі, все ж таки, на минулих виборах на посаду міського голови ви в тому числі балотувалися. Як ви думаєте, хто може піти цього разу? І ви будете йти, до речі? Я ще не вирішив, тобто я зараз більше займаюся бізнесом, пішов в бізнес-процеси. А я того часу балотувався, я хотів на собі перевірити питання краудфандингу. Тобто, скільки людей дасть коштів, яка це буде сума, вистачить чи її, щоб зареєструватися і якусь компанію робити. Так, воно спрацювало. Тобто, через Facebook 65 тисяч зібрав, 38 на заставу, інші на якусь рекламу. Але, навіть в нашій країні це показало, що це можливо. Просто треба змінити деякі маркетингові підходи, да, як то кажуть, але це спрацювало. Зараз я не вважаю, що я буду йти, тобто нема сенсу. Тобто треба велику команду робити і поки що для себе це рішення не прийняв. Інші персоналі, хто може балотуватися? Як на мене, то ідеальна фігура – це Олексій Мартинов. Тобто, про це ходять розмови. Олексій Мартинов, тобто людина, яка в Дніпрі дуже... Один з співзасновників Приватбанку, в тому числі. Синтози Приватбанку, але вони настільки, знаєте, як з різних планет. Тобто Олексій Георгійович і Ігор Валерійович, вони хоч і співзасновники, але Мартинов зовсім з іншої когорти. І все, що він робить, воно працює. Тобто навіть і водні лижі з нуля зробив, що у нас, до речі, у серпні цього року чемпіонат світу серед студентський чемпіонат світу. Тобто поступово Дніпро на карті, на мапі світу воднолижного, він дуже займає серйозне місто. Хто ще може йти? Я думаю, що від, як кажуть, Амстердама буде йти Герман Назаренко. Бют когось висуне, там, Куємчан, тобто цей, від партії регіонів, вони ще думаю, що когось висунуть, бо опозиційний блок за життя, маючи 15 мільйонів. Гофман, напевно ж, буде йти. Я думаю, що на його місці, можна йти, бо він на Тополі там компанію зробив. Хоча зайняв друге місце, до речі. Да. Тобто в рамках компанії, щоб провести потім депутатський корпус, так. Я думаю, що Загід Геннадій без нього ніяк. Тобто це постійний учасник змагань. Ну а там життя покаже. У 15-му році було 30 кандидатів. Угу. Буде зараз з кого вибрати. Все-таки. А от застава 1 мільйон 398 тисяч – це ганьба. Тобто реально це ганьба. Добре, на цій позитивній ноті ми завершуємо. Вадим, я вам дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Вадимом Шабановим. На все добре. На все добре.